Вулиця Свято-Володимирівська, 92. Тут вже декілька років знаходиться центр «Прометей». В ньому навчають дітей з інвалідністю. Це малюки з аутизмом, ДЦП та синдромом Дауна. Діти відвідують театри, музеї, парки та басейн. У центрі їх готують до майбутнього життя в суспільстві. Але невдовзі «Прометей» може опинитися на вулиці. В 2015 році, коли нас пригласили сюди, якби нам предоставили це поміщення під центр, нам сказали, що цей центр буде наш. Я не знаю, чим руководствовались эти люди, когда нас сюда приглашали, потому что потом мы узнали, что здание находится в судебных разбирательствах, что идут суды, причем шли суды, нас ни на один суд не пригласили, хотя пытались вроде как до нас донести, мы на судах даже не упоминались. Потом здание отошло к Киевскому патриархату, ну, это церкви напротив. Нам поставили зжатые сроки, что мы должны отсюда уйти. Церковники кажуть, ця будівля дійсно належить єпархії. В 2008 році будівлю передали невідомій людині. Потім виявилось, що це незаконно. І суд виніс рішення повернути будівлю священнослужителям. От тільки на цей час у будівлі був центр «Прометей». Єпископ Фоті веде нас на другий поверх будинку. Показує, приміщення в жахливому стані, тому потребує негайного капітального ремонту. Це і є офіційною причиною виселення центру «Прометей». Центр «Прометей» було приписано це приміщення звільнити якраз для проведення капітального ремонту. Більш того, беручи висновки експертів про аварійність ситуації, ну, про аварійність будівлі, ми не можемо надавати аварійну будівлю організації, яка займається ще дітьми з специфічними потребами. Батьки учнів центру кажуть, куди йти вони не знають. Якщо центр закриють, їхні діти втратять можливість розвиватися. За ці 3 роки дівчинка не тільки приобрела определені навики, да, в соціалізації і взагалі займається вона дуже добре. Но она именно в развитии. Даже можно пронаблюдать не только родителям, даже можно понаблюдать нашим знакомым, нашим друзьям со стороны. Это очень видно, потому что ребенок стал совсем другим. Сколько я тоже не пробовал специалистов, там, методик, там, дома, в семье обучение, со знакомыми обучение. Но только, допустим, вот, в этом центре, в котором он пока находится 3 дня, он их находится полностью, он общается с другими детьми, и я в этом вижу именно то соціальне спілкування, яке йому не вистачало. Поки у центру «Прометей» є час знайти нове приміщення. Єпархія просить їх звільнити будівлю до 30 липня. Потім там розпочнеться ремонт. От тільки після того, як він закінчиться, батьків та дітей з «Прометею» тут вже не чекають. Після ремонту у будинку може відкритися духовне училище, або там оселяться священнослужителі.